Найбільше дітей захворіло цього місяця. Минулого року епідеміологи не зареєстрували жодного випадку захворювання на кір в області. А цьогоріч на Тернопільщині зафіксували 96 випадків захворювань на кір та 9 випадків спалаху. Перші рази захворювання на кір почали реєструвати ще у червні. Здебільшого на кір хворіють діти. В цілому у нас 7 спалахів зареєстровано в цьому році. Діючих у нас є зараз по корі, це 3. Це є місто Тернопіль, де є 40 випадків захворювання в цілому, хоча там ходять не тільки жителі міста Тернополя, там є пов'язані відповідні випадки, це є і Тернопільський район, і Збаражський район. Є в нас в Тернопільському районі зареєстрований спалах, це організований колектив, дитячий садок, село Чернелів-Руський. Там є 4 особи, із них 3 дітей. І є Бучицький район, село Возилів. Там кількість захворілих зараз складає 8, із них 5 дітей. Лікарі зазначають, що ріст захворюваності насамперед пов'язаний із недостатнім рівнем вакцинації. Зокрема, загальна кількість дітей, які вакциновані проти кору, на сьогодні складає 84%. Для того, щоб припинити циркуляцію вірусу, потрібно, щоб цей показник сягав 95%, кажуть лікарі. Наразі вакцини проти кору у медичних закладах Тернополя вистачає. Щеплення дітям від кори проводиться планово, це в 1 рік, та ревакцинації проти кори в 6 років, а також щеплення підлягає діти, які не щеплені по тих чи інших причинах і були в контакті з хворим на кір. Такі діти повинні щепитися в перші 72 години від моменту контакту з хворою людиною. Доказано, що в цей період ще виробляється імунітет, і такі діти мають можливість не захворіти на кір. Під час інформаційно-профілактичних заходів, які проводять в області, медики закликають людей робити щеплення. Батьки дітей по-різному ставляться до вакцинації. Я думаю, що треба робити для профілактики. Краще, бо так, бо багато хворих. Робили вакцинацію. Ще давніше, так. Ну, треба. Переживаю, щоб не захворів. Хай краще буде вакцинований. Вакцинацію ми почнемо робити тоді, коли я буду впевнена, що імунна система моєї дитини здатна от все це витримати, і він не буде потім мати на якихось негативних наслідків. Справді сказати, нашим педіатрам не довіряю в цьому плані. Не можна нам, алергію має, атопічний дерматит. Ми йдемо якраз до алерголога, ще продовжимо. Садочок не ходимо, теж заборонили нам. Надалі епідеміологи обласного лабораторного центру прогнозують, що кількість випадків захворюваності на кір буде збільшуватися, адже в осінньо-зимовий період вірус поширюється найактивніше. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.